103 порушення на водоймах Житомирської області в червні місяці зафіксував рибоохоронний патруль. Знімальна група Житомир Інфо відправилась в рибоохоронний рейд, аби побачити, як шукають незаконні знаряддя лову. Рейди ми проводимо тут як днем, так і вночі. Так як це Житомирське водосховище, це, так скажемо, показне лице нашого міста. Значить, сітки ми знаходимо за допомогою ось такого приладу. В народі називається кошка. Значить, занурюється в воду, під своєю вагою вона цепляється за сітку і сітку ми вилучаємо. Ось що ми зараз будемо робити, шукати їх. Шукаємо в нічний час за допомогою фонарика. Наприклад, якщо сітка стоїть на мілині, то там, звичайно, всі поплавки зверху. Фонарем посвітив і її видно. Крім пошуків сіток, інспектори рибоохоронного патруля проводять роз'яснювальні бесіди з рибалками. Зокрема, нагадують, в якій кількості можна ловити рибу та якими знаряддями. З рибалками спілкуємося, проводимо з ними профілактичні бесіди, цікавимося, що вони зловили, що на що клює. Також розповідаємо їм про правила любительської рибалки та щоб вони не порушували, скажімо так. В нашій роботі люди, а також порушники, зустрічаються різні. І є адекватні люди, які так, порушив, там, вибачте, будь ласка, складається адмінпротокол, все. А є агресивні люди, агресивно настроєні, звичайно, які не хочуть віддавати свої знаряддя лову. Заборонені. Різне буває. Порівнянні з минулим роком порушників більше не стало, розповідає в Житомирському рибоохоронному патрулі. Всього у червні місяці Житомирським рибоохоронним патрулем зафіксовано 103 порушень правил рибальства. З них 31 – це грубе порушення. Вилучено у порушників 160 одиниць заборонених знарядь лову, з них це 113 сіток. Загальна протяжність сіток становить близько 4 кілометрів. Порушниками за цей період завдано державі збитків на суму понад 10 тисяч гривень. Наостанок в Житомирському рибоохоронному патрулі показали, які незаконні знаряддя лову вдалося вилучити з початку тижня. Це знаряддя лову «Ятера», заборонені знаряддя лову. Вони були вилучені інспекторами Житомирського рибоохоронного патруля 29 червня 2020 року на річці Пустоха, село Нехворич, Андрушівський район, Житомирська область. В кількості 9 штук, загальною протяжністю 310 метрів. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир Інфо. Дізнавайся новини першим.